Це мій перший візит до Туреччини на посаді постійного представника. Надзвичайно приємно чути слова підтримки з боку усіх людей, з якими я маю зустрічі. Всі заявляють про свою чітку позицію щодо підтримки територіальної цілісності України і невизнання тимчасової окупації Кримського півострова. Я багато говорю про ситуацію в тимчасово окупованому Криму, про злочини, які вчиняються Російською Федерацією, про підтримку, яка може бути надана для громадян України, для українців і кримських татар, які вимушено покинули територію Кримського півострова. Я бачу консолідацію зусиль багатьох учасників різних процесів тут всередині Туреччини. Я бачу зацікавленість в реалізації проєктів не тільки ті, які є зараз, а і тих проєктів, які можуть бути реалізовані для відбудови України.